У Кривому Розі розпочинається третій Industrial Fest – фестиваль індустріальної культури, що не має аналогів в Україні, проходитиме в парку Шахтарським. Вже з цього понеділка стартує прев'ю-фесту «Тиждень промислової культури». Кіно під відкритим небом, промекскурсії, художній планер на Купрі шахти, велике електричне шоу – таке підготували для зацікавлених організатори. Фінальною подією індустріального тижня стане 14 вересня, власне, Industrial Fest. На території фестивалю будуть організовані локації в цьому році у вигляді кварталів, тому що квартали – це специфічна річ, яка характеризує Кривий Ріг. В нас їх цілих 7. Це дитячий квартал, індустріальний квартал, зазвичай це виставка промислової техніки, туристичний квартал, квартал майстрів, арт-квартал, де будуть виставлятися роботи наших художників, фотохудожників і роботи за підсумками індустріального пленеру на Купрі шахти. І, зокрема, це буде фуд-квартал, де всі охочі зможуть відпочити перед сценою, переглянувши концертну програму і випивши горнятку кави або якісь охолоджуючі напої.